виходячи з державних інтересів, необхідності забезпечення функціонування життєдіяльності країни, вимагаємо від президента Володимира Зеленського невідкладно внести на розгляд парламенту кандидатуру на посаду прем'єр-міністра України та пропозиції щодо членів уряду. Будь-яке зволікання у призначенні уряду в країні, перед якою стоять глобальні виклики національної безпеки, є неприпустимим. Ми вимагаємо внесення в парламент кандидатур на посади, призначення які належать до конституційних повноважень президента. Ми здивовані, чому цього не відбувається прямо зараз. Окрім того, ми запитуємо, де першочергові закони, про які говорив пан Зеленський? Парламент готовий їх приймати і розглядати. Де закон про скасування депутатської недоторканності? Де обіцяні проекти законів про імпічмент президента, про відкликання народного депутата? Чому ми не розглядаємо пакет економічних законів щодо детінізації економіки, свободи конкуренції, довгострокового дешевого кредитування, формування прозорого ринку землі? Відповідь є очевидною. Замість працювати в інтересах громад, Володимир Зеленський, цинічно розтоптавши Конституцію і закони, розпочав боротьбу за монополізацію влади в країні.